Тернопільщина отримала вакцину від поліоміеліту. Препарат «Імовак» з поліо французького виробництва. Нашій області, відповідно до наказу Мінохорони здоров'я, перепало 6,5 тисяч доз. Цієї кількості, розповідають в профільному управлінні облдержадміністрації, недостатньо. У рік, аби повністю щепити всіх дітей області, які цього потребують, потрібно 33 тисячі доз. Проте у 2017 році за централізовані кошти Міністерства охорони здоров'я України область отримала серйозну кількість цієї вакцини, і у нас на залишку ще залишилося 8223 дози, плюс 6500, це складає 54% від потреби. Щодо обласного центру, то тут, запевняють у міській дитячій лікарні, проблем із вакциною немає. На сьогоднішній день ми маємо два види вакцин проти поліоміеліту. Ми маємо вакцину, так називаємо, інактивована поліомієлітна вакцина, яка використовується для двох перших щеплень в 2 і в 4 місяці, а також оральна поліомієлітна вакцина, яка використовується для дітей на третє щеплення, четверте, на 6 років і на 14 років. На сьогоднішній день цієї вакцини в нас є достатній кількості. Вакцина якісна, сертифікована. В кожному пункті щеплення можуть показати сертифікат. Зі слів Володимира Кучми, на флаконах з вакциною є спеціальні індикатори, які показують, чи не було порушень холодового ланцюга. Перед щепленням лікар оглядає дитину, а батьки підписують інформовану згоду. Відповідно до календаря, дитину необхідно вакцинувати від поліоміеліту 2, 4 та 6 місяців. Згодом у віці 1,5, 6 та 14 років роблять ревакцинацію. По звітах щепленості дітей проти поліоміеліту процент виконання щеплень сягає від 90% – це діти до року, 96% – це діти шестирічки і 98% – це діти в 14 років. В основному відмовниками є ті люди, які відмовляються взагалі від проведення будь-яких щеплень, з ними проводиться певна робота, стараємося їх переконати, що це потрібно, що це за хвороба, розказувати. Додамо, поліоміеліт – небезпечне захворювання, спричинене вірусом, що вражає нервову систему і може призвести до паралічу або навіть смерті. Зі слів медиків, ліків від поліоміеліту не існує. Відтак, чи не єдиним ефективним захистом є вакцинація. До слова, останні кілька десятиліть в нашій області випадків захворювання не реєстрували.